Усім привіт, з вами Павел, і я бачу, вам сподобалось відео про величезного монстра Годзіллу. Тому сьогодні я вирішив покупатись в інтернеті і дізнатися більше про це гігантське чудовисько. Що приховує в собі Годзілла? Як він з'явився на світ? І які цікаві факти стоять за легендарним монстром? Обіцяю, відео буде цікаве, беріть щось пожувати, ну а ми починаємо. Насамперед, давайте заглибимось трошки в історію появи цього персонажа. І тому давайте перенесемось в 1953 рік. Саме тоді режисер японської студії Тохо подивився фільм про Конга «Монстр з глибин». В сюжеті фільму ми дізнаємось про динозавра, який прокинувся в результаті ядерних випробувань. Це була перша його поява. А вже через рік японці показують свій фільм про Годзіллу зі схожим сценарієм, який став дуже популярний по всьому світу. Лише в Японії було продано 9 мільйонів 600 тисяч білетів. На секундочку, це 10% населення на той час. Годзілла зазвичай зображений як величезне руйнівне доісторичне морське чудовисько, пробуджене ядерними бомбами. І незважаючи на бомбардування Хіросіми і Нагасакі, Годзілла для японців став улюбленим монстром. Звичайно, студія зрозуміла, що варто продовжувати історію такого класного монстра. І вже в 1962 році на світ вийшов фільм «Годзілла проти Конга», який зміг продати уже 11 мільйонів білетів по усій Японії. Кожного разу американці перевипускали «Годзіллу» спочатку. І, чесно кажучи, я думав, що бачив усі фільми про цього монстра. Але коли я дізнався, що їх вийшло на секундочку 42, то був шокований. В 1998 році Роланд Еммеріх зняв повноцінний блокбастер. Але, звичайно, глядачі і критики плювались на цей фільм. Та 380 мільйонів доларів прокату на той час збирали лише одиниці. Наш Годзілла був динозавром, ігуаною, монстром, а також невідомим науці видом. Він бився з Гідорою, Конгом, Роданом, а також ще багатьма іншими кайдзю, включаючи свою механічну версію. Популярність фільмів призвела до поширення франшизи на інші засоби масової інформації, такі як телебачення, література, відеоігри та навіть музика. Годзілла став одним з найвпізнаваніших символів японської поп-культури у всьому світі. Тон і теми стрічок різняться залежно від фільмів. Деякі фільми були зроблені в дусі жахів, деякі мають політичну тематику, інші ж є зазвичай бойовиками за участю інших монстрів. Коли я переглядав ці фільми, то зрозумів, що технології тих часів не дозволяли використовувати більш-менш нормальну графіку. А як тоді вони робили ці фільми? Запитаєте ви. А я відповім. Хароама Хаджемі з 1954 до 1972 року виконував роль Годзілли і був змушений носити 100-кілограмовий костюм, в якому дихати було майже неможливо. І через це зйомки часто переривалися. Процес створення фільмів був також дуже цікавий. Уявіть, декоратори тижнями створювали мініатюрні локації міст, що потім Годзілла за 5 хвилин усе знищив. Звичайно, американці помало вчилися робити свої фільми про Годзіллу, але в більшості це була комп'ютерна графіка. В той час як японці до 2004 року активно залучали акторів на роль величезного кайдзю. Сутомо Кітігава, який виконував роль Годзілли з 1999 до 2004 року, мало не потонув під час роботи. В нього відлетіла киснева трубка, чого ніхто не помітив. Лише чудом актор залишився живим. Звичайно, окрім цього, було ще багато курйозних моментів під час зйомок, які я вам зараз покажу. Студія Тохо дійсно дуже старається над кожним проектом. І навіть усі декорації з фільмів вони залишили на пам'ять. Японський кіновсесвіт налічує одразу три епохи, в той час як американці можуть похвалитись лише трьома окремими проектами. А скоро вже вийде й четвертий фільм, про який я робив окреме відео. «Годзілла проти Конга» буде першим фільмом за 59 років, в якому Годзілла з'являється разом з Конгом. Минулого разу ці гігантські монстри боролись на великому екрані у стрічці «Кінг-Конг проти Годзілли», що вийшла в 1962 році.
Годзіла може змінювати ріст. Спочатку, в 54-му році, ріст Годзіли складав близько 50 метрів, але з кожною перезагрузкою франшизи він ставав все більшим. Звичайно, можна би було припустити, що це все через зміну розмірів сучасних будівель і адаптацію Годзіли до нових реалій. Але насправді цією ідеєю загорілись творці лише на початку. Суть була така, щоб Годзілу можна було бачити на горизонті, незалежно від місця, з якого ти на неї дивишся. Але потім просто було прийнято рішення зменшувати будівлі, так як Годзіла не могла бути розміром 500 метрів, бо це би вже було надто монструозно. Годзіла зміг пережити вимирання динозаврів під час зіткнення Землі з астероїдом. Рев Годзіли чутний у радіусі майже 5 кілометрів. А якщо при цьому людина знаходиться поряд з Годзілою, вона ризикує назавжди оглохнути. У фільмі «Король монстрів» Годзілі було приділено лише 11 хвилин. Творці пояснили це тим, що вони хотіли зробити так, ніби його знімав звичайний перехожий. Однак, також було запевнено, що в сиквелах йому буде приділено набагато більше уваги та екранного часу. За словами авторів, зовнішній вигляд Годзіли спрямований у бік реалізму, якщо зважати на те, що він є вінцем екосистеми, який відновлює баланс у природі. Коли він потривожений, то можна упевнено сказати, що його територією є уся планета. Ріст оригінальної Годзіли складає 108 метрів, а вага досягає 90 тисяч тонн. Уявіть собі, величезний круїзний лайнер з лапами. Щоб прогодувати такого монстра, знадобиться 215 мільйонів калорій щоденно. Але не тільки апетит Годзіли стане проблемою її існування. Через її великий розмір серце чудовиська не зможе перекачувати такий запас крові. Його масивний скелет не буде функціонувати, так як земна гравітація просто розплющить його. Звичайно, коли Годзіла буде в океані, то вона зможе відчувати себе набагато краще, так як вода буде підтримувати вагу тіла. Саме по тій причині кити можуть виростати такими великими. Але тільки на Годзіла ступить на землю, під своєю лапою вона буде створювати такий тиск на поверхню, який моментально зможе зруйнувати її скелет. В 2004 році легендарний монстр Годзіла отримав свою зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Церемонія була присвячена 50-річчю чудовиська. Зірку з написом «Годзіла» представив почесний мер Голлівуду Джонні Грант. Також Грант назвав Годзілу найвідомішим японським артистом. У 2018 році статуя Годзіли з'явилась в центрі Токіо, поруч з торговим центром. Її висота склала 3 метри. Сам пам'ятник по формі нагадує ящірку, більш схожу на тиранозавра. На постаменті також є надпис «Людство тепер змушено співіснувати з Годзілою». Ця фраза взята з фільму 2016 року. Реальним прототипом Годзіли є мегалозавр. Він більше 9 метрів в довжину і вагою близько тонни. Ці хижаки полювали з граями і могли нападати на травоїдних динозаврів, які були крупніші за них самих. Головною перевагою цих хижаків став їхній череп, який був засіяний гострими як лезо зубами і дозволяв шматувати здобич без великих зусиль. А який факт вас найбільше вразив про Годзілу? Обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Усім дякую за перегляд. Почуємось в нових відео.